Здоров! На зв'язку ідея. Скучили за діалектами? Та скучили, я ж знаю. Сьогодні я розповім вам про говір, який ви дуже часто прохали у коментарях. Подільський. Саме його я в дитинстві чула від своєї прабабусі, яка народилася на Хмельниччині. Але тоді не розуміла, що там були за бураки, чому жіночка наквецяла варги, а на день народження мені бажали міцного здоров'я. Сьогодні про це і буде йти мова. Цей діалект має багато чого спільного з тими, які ми вже розглядали на цьому каналі. Тому готуйтеся впізнавати риси і писати коментарі штибу «А мої батьки теж так говорили». То що, гайда? Все по порядку. Подільський говір розповсюджений на території Поділля. Регіону, що має давню яскраву історію. Поділля, воно ж Подольна земля або Русь-Дольна, історико-географічна область, розташована між Південним Бугом і Дністром, трошки нижче Покуття і Прикарпаття. Називалося так тому, що була внизу, по долу Карпатських гір. У різні часи Поділля було у складі Галицько-Волинської держави, Подільського князівства, Речі Посполитої, Османської імперії, Австрії, Російської імперії. Головні міста Поділля – Вінниця, Кам'янець, Хмельницький, що до 1954 року називався Проскурів. Літописні Бакота, Ушиця, Брацлав, Теребовля, Смотрич, Меджибіж, Скала, Немирів, Тульчин, Шаргород. У козацьку добу на Поділлі широкого розмаху набули козацько-селянські повстання під проводом Кристофа Косинського та Северина Наливайка, який, до речі, теж народився на Поділлі, у Гусятині. Під час визвольної війни під проводом Хмельницького повсталі подоляни утворили 5 козацьких полків, а українські війська отримали перемоги під Баром, Вінницею та Батогом. На Поділлі діяв легендарний ватажок селянського руху Устим Кармелюк. До речі, пісню про Устима Кармелюка написав ще один подоляк – Тиміш Падура, який до того ж є автором відомої пісні «Гей, соколи». А під час радянсько-української війни саме Кам'янець-Подільський у 1919 році став останньою столицею Української Народної Республіки, яку очолював Симон Петлюра. Під час радянської окупації Поділля дуже постраждало від штучного голодомору 32-33 років, а також від післявоєнного голоду 46-47 років. В інтерв'ю з мешканцями цього регіону буде багато розповідей про це. Нагадаю, що посилання на всі використані уривки ви можете знайти в описі до цього відео. Десь взявся качурець, щіче рубає рибо, щука туди зелено качурець. Напевне, ви могли десь бачити цю картину. Вона називається «Дівчина з Поділля». Тут гарно відображено подільський стрій. Ось який вигляд мали подоляни у 19 столітті. А ось це приклади подільських народних строїв, узяті з етнографічної колекції «Відкрита скриня». А тут приклади подільської вишивки з експозиції музею Івана Гончара. Якщо вже говорити про народні мистецтва на Поділлі, то як можна оминути килимарство? Килим, як правило, займав північну стіну кімнати, світлиці, в якій він висів, як правило, і східну. Це, як правило, було в сумі близько 6 метрів. А загалом Поділля – це край мальовничої природи та багатьох зразків мурованої архітектури. Фортеці, костели, замки. Тому раджу взагалі там побувати і подивитися. Ну а також послухати подільський говір, який подекуди там зберігся, незважаючи на історичні урагани, що пронеслися цим краєм. Лайфхак? Як натрапити на говір? Вийти за межі обласного чи районного центру. Отже, подільський говір приблизно збігається з межами Поділля, але не повністю. Тут, наприклад, вже починається волинський говір. Загалом, він поширений у південних районах Хмельницької і Вінницької областей. Захоплює також західні райони Черкаської і Кіровоградської областей. А ще навіть частинки Миколаївської та Одеської областей.
Одразу ж зауважу, що, як і всі діалекти, подільський не є однорідним. На заході ми знайдемо чимало рис спільних із сусідніми галицько-буковинськими говірками, а на сході буде багато південно-східних рис. Так само і з українською мовою загалом. На заході та на сході мовлення відрізняється, але має набагато більше спільного, тобто достатньо, щоб назвати це однією мовою. А тепер послухаємо, як цей діалект загалом звучить. Тоді аж у осінь на той єдин трудодень виплачували тільки 20 копійок і 200 грам хліба. Як хто коровку держав, то молоко годай, 200 літрів яєць, 200 штук годай, ще й 44 кілограми м'яса дай, як у тебе є королик, і все дай дурно. Що більше ми з вами заглиблюємося у вивчення діалектів, то на більше рис ми натрапляємо вже не вперше. У подільському говорі теж буде багато таких. Утім, ці риси, попри їхню популярність у різних діалектах, не закріпилися в літературному стандарті. Наприклад, почути вставні «лі» та «ні» після губних, тобто варіанти «м'ясо», «м'ята», «здоровля», «реплях» можна ледь не по всій території України, зокрема і на Поділлі. Усіння сіяли, жито сіяли, назбирали, натушили м'ясо. Забрали за м'ясо. Але є дві такі риси, що у комбінації дають майже 100% гарантію, що це саме подільський діалект. Це незабутні Борко і Голька. Тверда ри та протетичні приголосні. У подільському говорі часто можна натрапити на ри, що стверділа перед голосними. Так, буряк, наприклад, став бураком. А також тут є расний, радно та радок. Ну, рядок. Це і вечера ти дати. В радно несли і в яму кидали. Господарувати. Хто забирав, вони не вміли господарувати. І радно домотканне, те, що зробили з прадіва колись. Цікаво, що це тверде «ри» згадував Євген Чекаленко у своїх спогадах. Він мешкав у дитинстві на Херсонщині, куди переселилося багато подільських селян. Товариші висміювали мене за мою західню українську вимову, перекривляючи, як я вимовляю. Запражу я рабі коні, застелю радном та поїду до цара в Харков. Згадалося відео одного хлопця, до речі, якого в коментарях дістали виправленнями того бурака. Будь ласка, не робіть так. Ну, а щодо протетичних приголосних, то це такі звуки, які з'являються на початку слова, бо українцям у певний історичний момент розвитку мови стало незручно вимовляти слова, які починаються на голосний. Так огонь перетворився на вогонь. У частині говорів слова з протетичними приголосними перестали творитися ще кілька століть тому. В інших же говорах це відбувається і досі. Ми таке чули на Волині та на Дніпрянщині, а ще на Слобожанщині. Осінь у цих регіонах – це госінь або восінь, а орати перетворюється на горати або ворати. Баба в хату та й високі, ось уже в баби не могу. З вакації пеклись. Наталка, Оксентій. Да, голадочки пекла. Всю годежу, всі радна. 12 гонучаток. Була моя кума Олексіїнчика і кум Олексіїнко, ще Маруся усього. Також на Східному Поділлі доволі поширений так званий твердий «і». Це коли приголосна перед звуком «і» в деяких позиціях не пом'якшується. Виходить «ніс» та «сік» «ніс», типу «н» і «с» «ніс». Не «ні» «іс» «ніс», а «ніс». Іншим регіонам цей звук теж притаманний, але зараз його доволі рідко можна почути деінде. Сіни були ще руди, 25 сходів. 8 хазяїв вигнали з хатів. Треба посилати старостів. До речі, а чи знали ви, що в літературному стандарті ми маємо пом'якшувати сусідні із м'якими приголосні? Ну, якщо це «де сонце золоте». Тобто «свято» мало би в ідеалі звучати як «свято», «свято», «свято». Я провела нерепрезентативне опитування у своєму твіттері і зрозуміла, що з мого оточення так мало хто говорить. Але подільці пішли далі в модифікації звукосполук «сів» та «ців». «Си» та «ци» тут залишаються м'якими, а от «в» – твердне. Так виходить «свято» і «цвах». Люблять вони все утверджувати, слухайте.
Святий вечір, 27 душ. Туди ходили, сватили, воду сватили всю рем'я. А ось спільна із деякими сусідніми говорами риса. Перехід «вони» у «мини». Так рівний перетворюється на рівний, а давно на давно. А Микола, я живий. Нема давно. Також тут відбувається стягнення подвоєних приголосних. Простими словами, вони перестають бути подвоєними. Насіння, коріння, життя. Там була машина глини під тими каміннями. І проваля таке було глибоке, да. А частка «ще» перетворюється на мою улюблену «ще». Прибігла, воно ще горить, сюди вогонь шурує. А сестра ще менша. Було поле ще своє. А хто його діти знає, що воно ще має бути? Мої улюблені коментатори у всіх соцмережах, до речі, ті, які виправляють моє «що» і «ще» на літературні варіанти. Але щоб що? Також у цьому говорі часто можна натрапити на метатезу. Це коли звуки у слові міняють місця для того, щоб спростити вимову. Упевнена, ви точно чули варіанти «гуїрок» та «керниця» або навіть «оберкоса». Мен дід зробив млина і керницю викопав. Там була керниця кам'яна. І з відмінюванням іменників тут відбуваються цікаві речі. Іменники третьої відміни часто мають виродному відмінку закінчення «ою». Тобто виходить «ма-зьо-ю», «но-чо-ю», «пе-че-ю». Так що ночею вони виступили з нашого села. А в місцевому відмінку множини слова часто мають закінчення «ох». Наприклад, «у сіньох», «у грудьох». І щось «вановий на конюх». Перші дві відміни мають у нас тверду, м'яку та мішану групи відмінювання. У подільському говорі м'яка та мішана групи часто відмінюються просто як тверда. Конем, товаришом, грушою. Він був у Харкові секретаром. А ступінь порівняння прикметників із суфіксом «іщ» як «добріщий» ми вже бачили, наприклад, у бойків. Він так може утворюватись і на Поділлі. Попробуй щось хто. Розумніщий, як би сказати, не розумніщий, а сміліщий. А цю рису часто чомусь дуже несправедливо називають суржиком. Форми дієслів «ходю», «носю» і похідні, як-от «викосювати». Суржик – це про перемішування української та російської мов, а зовсім не про ось такі регіональні особливості, які не мають нічого спільного з розмовою. У цих випадках просто не відбувається чергування «диджи», «Сиши тичи». Нічого більше. Підкладені ті каміння і глиною замастяно. Ті з карманів повитрушували. Приходь, в мене вже сидять праздникові. Я в школу ходжу, ковті. Цілий урок закотює. Таке ми бачили у деяких сусідніх говорах. І не тільки західних. Я про твердість «ти» в кінці дієслів. Коли виходить «робить», носить. То заходять в інтернет. Вона побіжить кукурузу їсти. Із барвінку у нас плетуть вінок. Волинський говір, який охоплює не всю Волинь, а лише частину, має з подільським взагалі багато спільного. Деякі діалектологи навіть групують їх разом. На Поділлі, як і на Волині, ми теж зустрінемо цікаві стягнені форми займенників. Як от «меї», «твеї», «свеї», «теї». Це «моєї», «твоєї», «своєї», «тієї». Стягнення, тобто скорочення. І це візьму відеречко та її пшенички. І з тієї хати, яку мені лежати, з тієї хати, яку мені лежати. Ні. На своєму городі, да. Та й різних цікавих займенників узагалі купа. Он. Гонде, гондички, гондо, гондого, гондьо. Ось. Одзо, оздо, осього. Тут. Туто. Тутого, сюди, сюдиво або сюдиго. Отакими гошпунтами робили камінь. Отакого були плити камінні, руді. Вивели мене на горбок туди. Я на них кав дармоїди попив цього. Ось дітки притулюся. Ох. А серед прийменників можна почути, наприклад, за ким або заки. Тобто поки. Ну, за ким вони розгукалися, а вона до сусіда втікла. У подільському говорі із числівниками так цікаво, що я вирішила зробити цілий окремий розділ про це.
По-перше, тут подеколи можна натрапити на збережену двоїну. Це особлива форма числівників на позначення двох осіб або пари предметів, як от дві відрі. Що дві вікні було, де ще одне вікно, ще друге вікно. А замість збірних числівників п'ятеро або шестеро можна почути форми п'ятох, шістох. Ну їх щось п'ятох не повернулися в село. Та й взагалі, числівники можуть мати супер різноманітні форми, як от єден, штири або вісімнадцять. То це скільки є вже? 61 год тут? Єдна хатинка була. Єден Господь знає, більше ніхто. Це було на село, у нас таки штири хаті під бляхою. І на ждакеті робила 18 год, що камінь полірувати. На цікаву лексику цей діалект зовсім не бідує. До речі, спонсори на Ютубі та інших платформах завжди отримують списочки цікавої лексики, яка не увійшла у випуск. Як і з різних відео, так і зібрану мною зі словників. Наприклад, побутова лексика. Уявімо, є в якомусь селі обійця або ж гобистця. Місце, де знаходиться хата разом із господарськими будівлями – садиба. Все обійця ми купили і так ми прижилися. На його території росте бараболя, а також кукурудзка. Найгірші качани у шумилки викидаються, а з гарної кукурудзи щищається шолушиння. Воно ж лушпиння. З кукурудзи шолушиння, оце було на вірі. Господарі також можуть тримати коровину. Тобто корову. Може, навіть не одну. Була коровина. Чи коровина і спасла. А в хаті стоятиме груба. Вона ж пічка. Я б найка сіла під грубу, в той тупчого ріки. Або ж комінок. Це кімнатна піч із широким отвором. Палили комінки, забирали, що було. Грубу можуть палити вуглям, тобто вугіллям. А дим з неї виходить через комін. Димар. Мішком вугля горіло. А оце як називається? Це комін. Комін? Комін називається. Комін. А щоб у хаті було затишно і гарно, на стіну можна повішати тканий килім. А на лавки постелити налавники. Килім робиться суцільний, до нього нічого не дошивається. Налавники – оце тільки то, що стелиться на лавку. Їдять на Поділлі різні страви. Нудлі, смаженицю, хамулу, пунделики, вушка і гишки. Дуже полюбляють кукурудзяні страви, до речі. Шалай – печиво з кукурудзяної муки, засипанку – страву із кислої капусти і кукурудзяної крупи, або малай – хліб із кукурудзяного борошна. Як ми вже спостерегли, одяг у подолян різноманітний і називається він теж барвисто. Звичайно, гопанчі, гайдамашки та бунди там уже не носять. Але паліто, кацавейку, кашкет і камізельку ніхто не збирається викидати. До речі, існує навіть бренд «Камізелька». Так творчі люди назвали майстерню одягу. Хто зна, може і я собі створю бренд одягу і назву його «Припинда». А припинда, щоб ви собі знали, це фартух. Фартух чи що у вас впав? Припинда моя. А вон припинда. І взагалі, головне, щоб у вас завжди були хороші капці. У мене капці, до бачки порвані. У мене хороші капці. Щоб ходити в різну погоду. Погода може називатися теж по-різному. Ляпавиця, сльопавка, моква, сляка, сльота, дощ. Загалом, коли отаке щось на дворі робиться, то це мерза. Погана погода. Не хочеться виходити з хати, щоб не ходити по талапавці, грязюці. Як замітає снігом, то можна це назвати шуверня, завірюха. А як світить ясне сонечко, то це погодиться або погодливо. Серед нас у членів сім'ї тут можна почути братова, дружина брата. Це слово хоч і є в літературній мові, та не так часто чомусь вживається. Принаймні в моєму оточенні. Ви виправляйтесь. А знаєш, ходила ти до братової на проводи. Також можна почути, як брата називають братчиком. Ми ходили, бабуся, я і мої братчики троє. Першу дитину можна назвати перваком, а останню – мізинцем. Бо він був не мізинець і не первак, а він був середняк.
Цей діалект також багатий на найрізноманітніші приказки. Про те, що людина голодна, можна сказати, кишка кишці дульку дала. Перекусіть, щоб кишка кишці дульку не давала. На жаль, в нас закріпилося доволі багато висловів, пов'язаних із браком їжі чи голодом через Голодомор та інші злочини радянської влади. Коли не було чого їсти, то казали: ні сала, ні до сала. Або ж: що тато змолов не віяне, мама спекла не сіяне. А якщо хтось робить якусь дурницю, йому відказують: вас будуть не то люди, кури сміятися, що ви робите? А щоб вам повірили, замість простого «Богом клянуся», можна сказати: їдьмо, присідьмо, правду кажу, їдьте, їдьте. А ще згадую приказку своєї прабабусі, яка була дуже працьовита і не любила, коли люди лінуються, прикриваючись якимось церковним святом у календарі. Тоді вона казала: о, день святої Домки, хто не робить, той б'є бомки. Діалекти часто багаті на емоційно забарвлену лексику. Саме тому я люблю додавати до свого мовлення різні діалектні слова. Наприклад, можна сказати не просто «далеко», а «далекецько». А на якийсь безлад чи рейвах можна сказати «галайбурщина». Ну, чого ви тут влаштували галайбурщину? А за такий галай-балай можна і вимерзити, тобто вилаяти винуватців. Але тут головне не ньоркати, не нарікати і не скиглити превелико, дуже сильно. І не варто пашталакати, патякати. І не галамагати, говорити небелиці. Зберігайте інформаційну тишу. Вас знімай, що ви тарабаните? А ще я дуже люблю збирати різну лексику, яка надихає до словотворчості. Ось які слова мені сподобалися своєю вигадливістю. Телепанка – дитяча гойдалка. Перебірки – те, що лишилося після перебраного. Похатурник – любитель частих походів до сусідів у гості. У Бойків, до речі, був похатник. Скапатися – вичерпатися, звестися на нівець, тобто вигоріти. Ладно, я жартую. Наостанок додам вам ще слів, за якими можна упізнати подільський діалект. Соша. Шість і що я рядом, сошею доди на умень. Шосейна дорога. Метатеза, пам'ятаєте? Дурно. Даремно, безплатно. Купили, її нам дурно не дали. Борше. Швидше. Я не знаю, я хочу чим поборше. Коски. Коси. Дівчинку заплела. І тепер я її закладаю коски. Тручати, штовхати. І вже щось мене тручає, кидає. Злиденний, бідний. А ми були не дуже злиденні, мали що закусити. Що подивитися та що послухати. Нагадаю, що все, що було використано у цьому відео та більше матеріалів про подільський діалект, ви зможете знайти в описі до цього відео. Також я надибала два цікаві канали. Дімон Пройди світ – канал про подорожі та українське село, де є чимало записів з українських сіл на Умані. А також канал Під ліхтарем – про історію, культуру та екотуризм, де багато цікавого про народну творчість та етнографічні інтерв'ю, які мають незаконно мало переглядів. Подільський діалект добре дається як стилістичний засіб. Наприклад, у романі Олеся Гончара «Прапороносці» мова одного з героїв Хоми Хаєцького щедро пересипана подільськими діалектизмами. «Патку мій, патку, власними руками я в дошка ці узори виводила. Давно зберігав, а ниньки розлучатися маю». Із Поділля походить також поет Микола Бажан. Звичайно, він виробив у себе літературну вимову, але все одно, якщо вслухатися, то можна впізнати в ньому подоляка. Могутність, свідомість, уміння завзяти – уже перевал. Уже сходять додолу дороги і радості. Подільські діалектизми є і в творчості Михайла Стельмаха. Он біля пенька росте маримуха. На воді та біді матуржаники стертого хріну та листу жували. Також Степана Руданського. І спійняли неборака чужим добром. Лиш ворон кряче без пори та звірина їдна заводить. А на цьому моменті я дякую вам за перегляд. Не можу передати словами, наскільки я рада, що стільки людей проявляють цікавість до, здавалось би, такої нішевої частинки нашої культури, як діалекти. Не забувайте донатити Збройним силам України.
Адже зараз саме вони захищають нас та різноманіття нашої культури на передовій, а тому гамселять, мегелять, габзують і дають джосу тим балагейтам і бенькертам. Різні посилання на перевірені збори та фонди будуть в описі до відео. Ну, а якщо у вас залишилась якась копійчина, то можете підтримати цей канал, закинувши її на корм Мальві. Як це можна зробити? Усе також в описі. Мальвочка? Мальвочка сонна? Мальвочки пузіко. Така хороша піцуня. Що ти нам сьогодні розкажеш? Може про подільський говір? Може про своїх друзів-котів? Сова. Хто сова? Сова? Хто мені спину подер?